Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлії. Сьогодні приготую неймовірно смачний торт пляцок пані Валевська. І спочатку приготую пісочне тісто. Буде випікатися тільки один корж, тому такий торт готується достатньо швидко. До борошна натираю охолоджене вершкове масло. Щоб масло краще натиралось, поставте його на трішки до морозильної камери. І перетираю руками. У цьому пляцку неймовірне поєднання смаків. Смачне пісочне тісто, хрумке безе, кислинка смородиного варення та ніжний крем. Справжня насолода. До перетертого борошна з маслом додаю дрібку солі, всипаю пакетик ванільного цукру, 2 чайні ложечки розпушувача, цукор і сметану 2 столові ложки. Можна вибирати сметану будь-якого відсотка жирності. І додаю 4 жовтки, а білки будуть потім потрібні для меренги. І замішую тісто. Тісто вже замісило, воно виходить ось таке м'яке. Викладаю на пергамент, зверху також листок пергаменту і розкачую. Буду випікати у стандартній формі від духовки. І щоб були рівненькі краї, ось так загортаю. Зверху знову накриваю пергаментом і розкачую до середини. Бортики тут не потрібно робити. Перекладаю до холодильника чи у прохолодне місце. А за той час приготую білкову масу. Збиваю 4 білки з дрібкою солі до утворення піни. Потім поступово всипаю цукрову пудру. Якщо у вас пудра грудочками, то краще просіяти. В кінці додала кукурудзяний крохмаль 2 чайні ложечки і перемішую на невеликій швидкості. І можна витягати корж з холодильника. Змащую його смородиновим варенням. Потрібно 400 грамів. Якщо не маєте такого варення, його можна замінити на сливове чи вишневе. Бажано, щоб воно було з кислинкою. Це вже дуже апетитно виглядає. А зверху викладаю меренгу. І посипаю мигдальними пелюстками, можна замінити також на волоські горіхи, приблизно 100 грамів. І ставлю випікатись у передню підігріту духовку до 160-170 градусів приблизно на 1 годину. Якщо буде сильно підрум'янюватись верх, випікайте при температурі 160 градусів. І тепер приготую крем. Молоко вливаю у банячок і ставлю підігріватись, але не доводьте його до кипіння. До яєць всипаю цукор, ванільний цукор і перемішую віничком. Додаю крохмаль або можна додати пудинг і знову перемішую. Вливаю невелику кількість підігрітого молока, перемішую і вливаю до решти у банячок. Ставлю на невеликий вогонь і постійно перемішую. Маса має загуснути ось так. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись.
А корж вже спечений, він ось такий гарний і залишаю його також охолоджуватись. Коли вже все охолоне, збиваю вершкове масло кімнатної температури. І поступово додаю заварну основу. Такий крем виходить дуже смачний на смак, як морозиво. Все вже готово і буду складати торт. Корж розділяю на 2 рівні частини. І змащую кремом. Накриваю коржем зверху і готово. Тепер торт має настоятися. Зазвичай залишаю його у холодильнику на ніч, або хоча б на 3-4 годинки. Торт виходить дуже смачний та ніжний, рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.